А в Києві цього року замість стандартних святкувань на площах організовують 8-кілометровий маршрут. Він з'єднає три основні локації з окремою тематикою, де гостей зустрічатимуть казкові інсталяції. Новорічним маршрутом пройшлася Марія Кагал. Вже завтра відбудеться офіційне відкриття новорічного маршруту. Сьогодні ж ми вирішили подивитися на останні приготування та пройшлися головними локаціями. Софіївська площа – перша локація новорічного маршруту. Саме звідси організатори рекомендують розпочинати шлях – з головної ялинки країни. Висота її 31 метр і вже з зіркою замість капелюха. Тема цьогорічної локації – казковий ліс. Тут можна буде покататися на каруселі та познайомитися з мешканцями могутнього пня. Ми, коли планували святкування, ми хотіли все одно залишити людям казку. А за сьогоднішніх обставин, через пандемію, ми розуміємо, що єдина наша можливість зробити святковий настрій – це світлові інсталяції, це можливість, щоб люди гуляли містом, отримуючи задоволення. Побувши трохи гостями казкового лісу, рухаємося далі. Друга локація знаходиться біля арки Дружби народів. Тут розташована головна ялинка Києва висотою 20 метрів. Прямо навколо неї можна буде покататися на ковзанці, милуючись видом на Дніпро, а також з'їхати зі снігової гірки. А потім рухатись маршрутом далі по пішохідно-велосипедному мосту. Сучасному Києву – сучасна ялинка. Саме такий сенс має головна ялинка столиці, за словами організаторів. І вона така дуже сучасна, тому що наш Київ щоразу перетворюється на таку місто 21-го століття. І нам хотілося це підкреслити, тому що поруч знаходиться новий міст. Далі третій, останній пункт призначення. Дорога до нього пролягає через Володимирську гірку, Алею художників та Андріївський узвіз. На контрактовій площі маршрут завершується. Тут вже традиційно на новорічні свята панують українські народні мотиви. Цьогоріч головна ялинка Подолу буде оздоблена у тематиці петриківського розпису. Тут також буде встановлено ковзанку та снігову гірку. Як і на інших локаціях, можна буде придбати гарячі напої та легкі снеки. А от великих фудкортів та сцен цьогоріч не буде. Все зроблено для того, щоб люди не скупчувалися в одному місці, для того, щоб вони рухались. І навіть ті розваги, які будуть доступними цього року, щоб вони не перетворювалися на скупчення, не наражали людей на небезпеку. Відкриття маршруту відбудеться разом з запаленням вогнів на святкових ялинках. Традиційно завтра на День Святого Миколая о 19:00. Працюватимуть локації до 20 січня. Марія Кагал, Павло Лисенко, новини телеканал «Інтер».